У Міністерстві оборони сьогодні запевнили, що жодного вилучення майна чи транспорту громадян в областях, де введено воєнний стан, не буде. Про це заявив заступник міністра. Також у відомстві підкреслили, що введення комендантського часу теж не передбачено. Ми не передбачаємо вилучення і інших засобів запровадження подовжу питання комендантської години, таке інше. На даний момент підстав офіційних правових підстав для цього немає.